На персональній виставці хмельницького художника Вадима Піщерського «Рух на межі» представлено 16 робіт, розповідає директорка школи іконопису «Нікош» Юлія Неліна. За її словами, виставку готували без присутності автора. Вадим нас у теробороні, ми його так, як то кажуть, висмикнули на один день, щоб змогли з ним поспілкуватися. Ми планували цю виставку робити ще до початку війни, і Вадим хотів зробити дуже багато нових робіт. На жаль, не всі роботи були написані, які планувалися, але більшість ми можемо представити зараз на сьогоднішній день в наших стінах. За словами мами автора виставки, художниці Надії Берецької, частина робіт присвячена темі «Семи гріхів». Для того, щоб і собі зрозуміти через себе це, пропустити, зрозуміти, що це таке. Але, на жаль, вона половину не завершена, тому що почалася війна і Вадим пішов в тероборону. Але все одно ми вирішили її зробити, самі вже підбирали ці роботи. Ідея виставки початково була іншою, розповідає автор виставки Вадим Піщерський. Але війна змінила усі плани, тому на виставці представлені картини виконані різними техніками і на різну тематику. На їх створення пішов рік, каже Вадим Піщерський. І загалом тут мало би зовсім бути інші роботи. Більше на релігійну тематику. Якби на виставці є роботи, які не завершені, не початі, але, на жаль, не завершені, тому що можливості я не маю їх завершити. За словами Вадима Піщерського, ця виставка благодійна. Кожен бажаючий зможе придбати картину, яка йому сподобається. 70% піде на підтримку Збройних сил України. Надія Берецька каже, війна не привід відмовлятися від проведення виставок. Мистецтво теж бореться за нашу дух, щоб він не впав, його треба тримати, піднімати, тому що якщо дух сильний, то і тоді і тіло сильне. Життя має бути таким, яким воно є. Це якби як відбиток часу. Художниця Надія Сиренька розповіла, їй цікаво спостерігати за мистецьким ростом Вадима Піщерського. Він рухається, він росте. Він, як художник, він удосконалюється. Про сьогоднішню виставку я скажу, що це дуже правильно сказала його мама Надія Анатоліївна, що це відбиток часу, що це відображується, дзеркальне відображення того, що відбувається навколо нас. Кліпмейкерка Олена Вінярська – одна з тих, хто прийшла привітати автора виставки з її відкриттям. Каже, знайома з ним з дитинства. За словами Олени, має вдома дві картини Вадима Піщерського. І виставка на межі неймовірно, бачите, аж горло, неймовірно цей час прониклива, вона до самого серця доходить. Я собі придивилася три картини, вони висять на цій стороні трипчих, де три дівчини. От ці три картини ми хочемо придбати. Виставка «Рух на межі» триватиме 2 тижні. Наталя Сідова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.